Про проблеми онлайн представники облдержадміністрації спілкувались з головами громад серед питань використання державних субвенцій. Одна з них – на закупівлю обладнання для 29 харчоблоків у закладах освіти. В усіх, крім одного, із завданням впорались. У профільному департаменті закликали громади відповідально розпоряджатись держсубвенціями, вчасно витрачати кошти на встановлення технічного обладнання, проведення ремонтів і закупівлю шкільних автобусів. Сьогодні у нас вже укладено угоду, ми вже півроку з вами працюємо з приводу співфінансування, але ще не всі території передбачили співфінансування. Я вас дуже прошу, тому що автобуси вже готові. Постачальник до 1 вересня зобов'язався поставити ці автобуси. Ми маємо їх оплатити, а ви маєте їх отримати і підвозити дітей вчасно. На зустрічі обговорили і епідситуацію в регіоні. Закликали громади активніше проводити вакцинацію населення, аби уникнути нової хвилі коронавірусу. Окрім того, приділили увагу підготовці святкування 30-ї річниці Незалежності України. На щастя, будівельники наші встигають своєчасно. На Хортиці основний прапор наш регіональний. Поставлений флагшток. Заходи на Хортиці з підняття прапору будуть включені до трансляції, в тому числі загальнонаціональних заходів з низкою регіонів ще.